У Кропивницькому реконструювали один із основних водогонів, який забезпечує водою значну частину лівобережжя міста. Починається він від Катюші, проходить вулицею Сиваською, через склади Брайченка, вулицями Гайдара та частково Чорновола, вулицею Медведєва до перехрестя, вулиці Фрунзе та проспекту Училищного. Водогін побудували ще у 80-х. Свій термін експлуатації він вичерпав два десятки років тому. Відтак пориви на цій ділянці траплялися часто. Я проживаю на Ковалівці, на вулиці Вокзальній. І часто була така проблема, що відключали воду. Я телефонував до водоканалу, мені сказали, що прориви. Тепер я бачу, що відновлюється цей же водопровід, реконструкція водопроводу проходить. Думаю, що далі вже не буде таких проблем з водою. Бачу, що трубу міняють на пластикову, так як стара труба була залізна. Було багато ржавчини. Ну, надалі буде, думаю, вода чиста і без поривів. Реконструкцію водоканал розпочав ще у січні минулого року. Наразі її завершили. Проводиться монтаж обладнання і інші технічні роботи. Це регулятор тиску, який понижає тиск на центральну частину міста. Не буде перепаду тиску на центральній частині міста. І його тут раніше не було. Це, ну, якби новітня деталь в цьому місці. Буде менше поривів. По всьому місту, в тому числі центральній частині. Найбільш аварійні ділянки старого сталевого водогону діаметром 800 мм замінили на нові. Труби проклали вже пластикові. Їхній діаметр менший – 500 мм. Однак ймовірність пориву майже нульова, запевняють у водоканалі. Ось такі трубопровід ми проложили на цьому водогоні, в центральній частині міста. Він розрахований на 16 атмосфер. Тобто, якщо робочий тиск у нас до 6 атмосфер, і по якійсь причині він може збільшитись, то ця труба витримає і поривів не буде на ній. Розпочаті роботи, спочатку основний водогін діаметром 800, роботи вже практично по ньому майже закінчені. Замінено 3,2 кілометра, розпочаті були роботи ще минулому році в січні місяці. Зараз водогін запущений в роботу. Із червня активно триває реконструкція другого, центрального водогону. Це від вулиці Братиславської до Левицького, йде під Арку, далі провулком Водостічним, повз парк Пушкіна, вулицею Пашутіна і закінчується на вулиці Преображенській. Алла Зейфер, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.